Перший вітчизняний гідронний котел серії «Експрес». Вперше гідронні котли почали використовувати у 60-х роках у країнах Північної Америки. І завдяки своїм неперевершеним експлуатаційним властивостям вони витіснили традиційні жаротрубні котли. Хоча ККД жаротрубних котлів 92% проти 88 гідронних. Ментально, коли у Європі перевагою була економічність, то в новому світі перевагу віддавали надійності та експлуатаційної витривалості котлів. Така різноконцептуальна ситуація продовжувалась, доки на зміну гідронним котлам з атмосферними пальниками не прийшли гідронні котли другого покоління з мікрофакельними пальниками, які вже і по економічним показникам перевершили жаротрубні. Саме такий гідронний котел серії «Експрес» з 2012 року виробляє у місті Полтава компанія «Експрес Energy Group Ukraine Canada». Розберемося в цьому обладнанні. По вітчизняній класифікації це водотрубний котел, але із значно збільшеною поверхнею теплообміну. Теплообмінником котла є пучок мідних труб, розташованих між двома чугунними колекторами, і поміщений в корпус із нержавіючої сталі та представляє собою восьмиходову схему проходження води. Оребрення виконано методом поперечно-вінтової накатки із збільшеним коефіцієнтом оребрення. При цьому методі відсутні контакти між самою трубою і оребренням в формі вальцовки або сварки, які впливають на зменшення теплопередачі. Мідна труба, як ви бачите, товстостінна і розрахована на робочий тиск 10 атмосфер. Саме це високе, щільне і безконтактне оребрення дозволило отримати поверхню теплообміну, що перевищує по площі поверхню теплообміну жаротрубного котла в 7-9 разів. Це, в свою чергу, дало змогу збільшити швидкість проходження теплоносію через котел до 2 метрів на секунду. Турбулентний потік, що утворюється на такій швидкості, додає дві значні особливості гідронному котлу. Перша – це збільшення ефективності теплопередачі. І друге, що і є основним коньком всіх гідронних котлів, на такій швидкості на мідній поверхні не утворюється накип. І до цієї суттєвої особливості гідронного котла ми ще повернемося. Всередині теплообмінника знаходиться пальник кругового горіння. Але крім перфорації, поверхня пальника додатково вкрита фіброю із сплаву заліза, хрома та алюмінія, що нагадує собою щільну і товсту тканину. Ця фібра дозволяє стабілізувати полум'я на всіх діапазонах потужності і зменшити інтенсивність горіння, що в свою чергу призводить до суттєвого зменшення шкідливих викидів. Наприклад, показник оксиду азота для котла «Експрес» не перевищує 45 мг на метр кубічний. Для подальшої ілюстрації властивостей котлів «Експрес» ми розглянемо три об'єкта, які сформують вам загальну картину застосування цього обладнання в нашій країні. Котельня номер 36, що належить комунальному підприємству «Угольок», місто Горлівка. Особливість цього об'єкту – в повній відсутності водопідготовки. В тих умовах, що там склалися, вона просто неможлива. Відсутність системи гарячого водопостачання спонукало місцевих жителів брати гарячу воду для своїх потреб із системи опалення. Ніякі методи увіщування не впливали. В систему заливалися фарбники, мешканці, в свою чергу, зливали теплоносій, поки у комунальників фарбники не закінчувалися. В 2012 році замість одного з двох котлів тютюнника був встановлений гідронний котел «Експрес Уно» потужністю 225 кВт. Так він працює 5 років без водопідготовки. Жорсткість води при цьому складає 7,5 влітку і 8,8 мг еквівалент кілограму взимку. Показники теплолічильника свідчили, що ККД котла за цей час не змінилося і коливається в межах зміни теплотворної властивості природ. Газу. В 2017 році, не в змозі протидіяти своїй цікавості, комунальники розібрали котел для його внутрішнього огляду. Позаяк конструктивні особливості котла дозволяють виконати його розборку-зборку протягом 2 годин. Накип був повністю відсутній. Транспортабельна котельня «Трансекспрес» потужністю 2 МВт встановлена в 2013 році в Пущі Водиці, місто Київ. Вона автоматизована та працює на опалення і гаряче водопостачання. У зв'язку із щільністю забудови, однією із вимог замовника була компактність.
Площа котельні – 37 квадратних метрів, але цікавість цього об'єкту полягає в наступному. В зв'язку з аварійною ситуацією, незалежні від котельні, систему теплопостачання потрапило стільки бруду, що він потрапив і в котли. Протягом 2 днів котли були промиті і налагоджені. На гарантійні зобов'язання виробника це ніяк не вплинуло. У замовника залишилося ще 8 років гарантії. Докладніше ця ситуація викладена в листі відгуку замовника Міжнародної тенісної академії, який знаходиться на сайті виробника котлів. Котельня «Київенерго» по проспекту Голосіївський, 94/96. Нова димова труба коротша на 12 метрів від існуючої, завдяки зменшенню шкідливих викидів від котлів. В котельні встановлені 12 котлів НІІ-105. При реконструкції було використано 0,2 частини існуючої котельні. Було встановлено 8 котлів «Експрес-Тріо» загальною потужністю 5,4 МВт. Взагалі-то все це виглядає досить символічно. Дивіться, потужність «Експрес-Тріо» аналогічна НІІ-105, але він в 20 разів менше по габаритах і при цьому має втричі більшу площу теплообміну. Ефективність реконструкції котельні однозначно суттєва. По підрахункам «Київенерго» економія газу більше 30%. Лист відгук замовника можна знайти на сайті виробника. Відгук містить чимало позитивних якостей гідронних котлів, які в процесі експлуатації оцінив технічний персонал замовника. Значна економія газу була досягнута не тільки збільшенням ККД котлів, але й за рахунок здібності гідронних котлів до глибокої модуляції. Система модульних котелень або багатоядерна система дозволяє контролеру регулювати подачу тепла вже при зміні температури зовнішнього повітря на 0,2 градуси Цельсія. При цьому він контролює однакове по часу напрацювання котлів і головне – в роботі завжди більшість котлів, але працюють вони на 20-30-40% від номінальної потужності. По-перше, це самий економічний режим. Зауважте, температура відходячих газів падає нижче 100 градусів. градусів по Цельсію, а ККД наближається майже до 96%. І, по-друге, дозволяє в кілька разів зменшити витрати від перехідних процесів при режимах комутацій порівняно з жаротрубними котлами. На цьому об'єкті ясно проявилась концепція квартальної котельні. Так, немає потреби в облаштуванні індивідуальних теплових пунктів. Достатньо і класичних теплових вузлів. Автоматизацію теплопостачання виконує сама котельня, а функції контролю і керування виводяться на диспетчерський пункт. Звичайно, система модульних котелень має і свої слабкі місця, і заради об'єктивності ми їх розглянемо. Вартість котла 225 кВт на 30% менше аналогічного за потужністю жаротрубного котла відомого німецького виробника. При цьому нагадаємо, що матеріал гідронного котла – мідь, чавун, нержавіюча сталь, а матеріал жаротрубного котла – сталь-3. Така значна різниця в ціні стала можливою завдяки повністю вітчизняному виробництву котла, імпортній тільки оголовок пальника, вентилятор і автоматика. По мірі збільшення потужності котлів, різниця в ціні міняє свій знак, і при потужності котлів 2,7 МВт їх вартість на 30% вища, що збільшує загальну вартість котельні на 15%. Але, як показують і розрахунки, і практика, це здорожчання компенсується вже протягом 5-6 місяців роботи багатоядерної системи. Продовжуючи аналізувати властивості різних класів котлів, розглянемо таблицю їх технічних особливостей. Коефіцієнт корисної дії гідронного і жаротрубного приблизно однаковий і складає 92-95%. Конденсаційного котла – 108% при роботі в конденсаційному режимі 50-30 градусів за Цельсієм і 96% при режимі 80-60 градусів за Цельсієм. Система антинакип. Гідронний котел є. Жаротрубний котел немає. Конденсаційний котел також немає. Можливість хімічної чистки котла. Гідронний котел є. Жаротрубний немає. Конденсаційний котел є. Можливість механічної чистки котла. Гідронний є. Жаротрубний немає. Конденсаційний немає. Стійкість до забруднення системи опалення. Гідронний котел висока. Жаротрубний низька. Конденсаційний низька. Стійкість до електролітичної корозії. Гідронний котел висока. Жаротрубний середня, конденсаційний низька, стійкість до низькотемпературної корозії, гідронний висока, жаротрубний низька, конденсаційний висока.
розрахунковий термін експлуатації, гідронний – 38 років, жаротрубний – 20 років, конденсаційний – 12 років, гарантійний термін, гідронний – 12 років, жаротрубний – 5 років, конденсаційний – 5 років. Потрібно врахувати, що термін гарантії жаротрубних і конденсаційних котлів не тільки менше, але гарантійні зобов'язання на цей клас котлів не дійсні при забрудненні або утворенні накипу в котлах. А це 95% випадків виходу котлів з ладу. Котел «Експрес» має 12 років гарантії без вимоги виробника до якості і складу теплоносія, чим максимально зменшує технічний ризик для інвестора. Як висновок від нашого досвіду, на існуючих об'єктах для значного підвищення ефективності і надійності теплопостачання цілесообразно застосовувати гідронні котли, які на початковому етапі не потребують обов'язкової заміни старих теплових мереж або гідравлічного роз'єднання із ними. Звичайно, заманливо виконати і термомодернізацію будинків і перекласти теплові мережі. Але ті, на жаль, невеликі кошти, які отримує теплоенергетика, на наш погляд, необхідно спрямувати на роботи, які нададуть максимальний ефект. Саме гідронні котли можуть виконати цю складну місію. Тривалий термін експлуатації та гарантії практично усувають технічні ризики інвестиційних проєктів. За короткий час фільму неможливо докладно ознайомитись з таким, на жаль, до сьогодні екзотичним обладнанням, як гідронні котли. Більш докладна інформація на eeg.com.ua або набравши у пошуку «Котел Експрес».